вирішимо ми самі. Ми так зрозуміли всі підприємці. Ми самі можемо вирішити свої питання. А наше питання – це конституційне питання. Право на працю. І працювати ми це, оце єдине, що ми можемо зробити. Єдине на даний момент. Більше ми нічого не можемо зробити. Влади у нас немає. Немає у нас влади. Ні на якому рівні у нас немає влади. Ні на обласному. На міському ми теж поки що не відчули влади. Тому що ми не відчули допомоги від міської влади теж вчора. Тому нема. Самі дамо собі раду. Будемо мати раду. Тому ми всі виходимо завтра дружно на роботу. Зрозуміли? Робочий день, знаєте, з якої години починається? Всі виходимо на роботу. Працюють. Ашани, каравани, мультимедії. Всі золотомагазини працюють. Перукарні всі відкриті. На проспекті всі магазини відкриті. Чому на свіжому воздусі немає права працювати калинка? Чому облдержадміністрація в закритих приміщеннях без масок?